Так, дивіться, я сьогодні буду показувати більш практичні приклади, щоб було цікавіше, бо реально деколи буває трохи нудно, коли там починають люди розказувати про всякі дєбрі. Штука дуже проста, це просто туза, без всяких там прихованих складнощів і якихось треба додаткового кодінга і ще щось. Просто штука з гарною UI, куди ви можете щось там швиденько наклікати. От, ми проведемо, у нас план такий. Я перше розкажу, як я з нею знайомився, яку задачу ми вирішували в себе на проєкті. І попробуємо щось швиденько написати, якусь наклікати, щось, щоб нам щось цікаве робило, та розглядати якусь задачу там. Отже, зараз ви бачите перед собою таку примітивну архітектуру проєкту нашого. Та, тобто все, що в цьому квадратику, що робить якусь задачу. Та, є така частинка, як OmniGen, штука, яка... Ну, у нас ми займаємося мастерингом даних, та Master Data Management. OmniGen у нас приходить купа різних даних від різних систем, ми їх мастеримо, та, тобто валідуємо, перевіряємо, чи там все добре, чи не добре, щось виправляємо, на щось створюємо тікети, що воно виправлялося, дивимося, можливо, є якісь дублікати. Та, і це все зберігається в базу даних, і якась там UI-ка через сервіси може це дістати. От одного дня, ну, у нас до недавнього часу була тільки ця верхня частинка, це верхній флоу. Ми один день прийшли нам requirement, тобто у нас там були проблеми з перформансом, ми не могли досить легко змінювати функціонал, коли хотіли щось додатково робити, якийсь процесінг. І у нас були дуже багато проблем з кверянням даних, тому ми вирішили використовувати Elasticsearch. Та, такий search engine, який дуже класно вміє шукати дані, агрегувати їх, та, він вміє працювати з такими структурованими даними, там, JSON-ами. Це нам дуже сильно підходить до деталі, я не буду розказувати, вони не в скопі цієї презентації. От. Ну, але проблема в тому, що нам сказали писати оцю частинку, там, нехай буде це Storm Elasticsearch, тобто ми мали брати вхідні дані, калькулювати там певні додаткові поля, ну і зберігати їх в Elasticsearch. Нам дали цю частинку, але нам не дали вхідних даних. Ну, я трошки приукрашую мову задачі, щоб вона була цікавішою, та, там, щоб багато деталей не розказувати. Грубо кажучи, в нас є багато різних source-систем. Та, ми маємо, ви бачите, що тут ці дані з тих source-систем, це можуть бути CSV-шки, це можуть бути бази даних, це можуть бути якісь там Hadoop файл-системи, де в них там позбережена купа всього. Коротше, все, що хочеш, це є різні source-системи, тобто різні там системи, які хочуть об'єднати свої дані в одну цілісну базу даних. Знаєте, всі системи, OmniGen їх має якось пропроцесити, так, які, по суті, нам дати на вихід. Але OmniGen на той момент нічого не міг робити, і нам треба було якось самим емулювати оце зібрання всіх даних source-систем, якось їх пропроцесити, згенерувати з них гарний JSON, та, принаймні згенерувати гарний JSON, хоча насправді ще було б добре, якби ми щось там і провалідували, і вже тоді дати нам на вхід на нашу систему. От, які варіанти в нас були? Та, перший – це такий самий прямий варіант, це заюзати якийсь там Enterprise Service Bus, якісь workflow builder, хто чув про всякі BPML і тому подібне. Да? Тобто буде якась тулза, ми там маємо підняти купу різних частин серверів, понаписувати купу процесорів, які би нам діставали дані десь баз даних, ну або якщо є якась крутіша тулза, то вона то вміє робити. Та якось їх там мерджити складно. Ну загалом, якщо говорити про ESB, самі по собі вони дуже складні. Тобто підняти цілий environment для того, щоб зробити якусь там просту задачу, це не дуже така штука потрібна. Крім того, щоб роздуплитися в таких workflow'ах, таких тулзах, це вимагає дуже багато часу, та у нас на той часу не було, тому що у нас було завдання створити ну, цю частину продукту, та, там, де ви бачите цей Storm Elasticsearch. Тобто у нас, в суті, навіть таски нам не виділялися, ніякого скопу не виділялися для того, щоб процесити ті дані. Нам сказали, ви маєте згенерувати, робіть там собі, там, це немає нічого там складного, та? Ну, грубо кажучи. От. Тому то це був трохи не варіант. Наступне – це писати саме. Ми могли самі написати якусь програму Ulino, яка би читала дані з CSV-шок, там, з баз даних і всього того, з цього генерували JSON. Ну, але це development. Development вимагає багато часу, крім того, буде ще, напевно, багато багів. От. Ну, часу у нас не було, ресурсів у нас не було, всі були зайняті. Тому цей варіант теж не пішов. І можна було просто згенерувати собі самі вхідні тестові дані. Так, тобто можна згенерувати там 1, 2, 10, 1000, 2000. Ну, але в source-системах реально містяться мільйони даних.
Тобто ми б могли собі згенерувати і мільйони, але вони мали б мати якийсь певний певну логіку. Тобто просто так генерація, наприклад, там Мокару використовувати там сайт для генерації там тестових даних, не дуже би підходило, бо між даними реально мали бути певні зв'язки. Тобто ми все одно залежали від source даних, і якось ми в їх в source системі, ми якось мали їх використати. Отже, ми вирішили, що все-таки якусь third-party тулзу треба використовувати. Які вимоги мали до неї бути? Перше, це є швидке вивчення. Тобто це штука мала бути, яку там, прочитавши короткий туторіал, ти міг би вже все зробити. Це був ідеальний варіант, такий, звичайно, що такого, напевно, ми думали, що не буває. Ну, але приблизно, щоб там не було такого, що ми піднімали environment там 2-3 дня, потім ще роздуплялися, що за workflow, потім роздуплялися, як їх там паблішити на систему, та, чи там деплоїти. Чи там потім ще би вирішувати якісь проблеми, а потім ще, щоб воно якось там заранилось і робило те, що нам треба. Наступне це легке користування. Та? Це те, що я казав, ви маєте мати якусь кнопочку Play, нажали, і ну, в ідеальному варіанті все запрацювало. Без лишніх додаткових рухів. Має бути висока продуктивність, та? Тому що якщо у нас мільйон рекордів, там мільйони рекордів, та? То ж, коли воно буде процеситись нам півдня, то ми просто не зможемо фізично протестувати нашу систему. І легке розширення. Тому що в нас все одно ці дані, які ми процесимо, там ми їх спочатку ми захочемо їм просто переганяти в JSON, красивий, структурований, потім ми захочемо, щоб там ще докалькулювалося щось, можливо, виправлялися якісь поля, можливо, там вони ті дані якось мерджилися. Наприклад, в одній системі може бути там пацієнт, в іншій системі може бути його адреса, так, і ми б хотіли, щоб з тих двох речей згенерувався один JSON з пацієнтом і його адресою, наприклад, так? Тобто якісь такі розумніші речі, що ми би могли якось вже би самі пробувати щось там, навіть дописати якийсь модуль швиденько. Ну і якось ми дійшли до висновку, що нам дуже класно підійде така штука, яка називається Apache NiFi. Я не готував ніяких презентацій, я скачав одну презентацію, і це єдиний слайд, що вам треба на сьогодні бачити з тої презентації. Так? Тобто NiFi, easy to use, powerful and reliable system to process and distribute data. Тобто штука, яка має вхід, має вихід, і ви скажете flow для даних. Тобто ви кажете, звідки діставати дані, як їх процесити, там, можливо, щось всередині в них змінювати, можливо, їх з чимось об'єднювати, і кидати на вихід якусь іншу систему. Ви вже бачите, що тут є якась веб-UI-ка, і дійсно, якщо ви завантажите Apache NiFi з офіційного сайту Apache і стартанете його, просто запустите батнік, у вас з'явиться така UI-ка. NiFi сам по собі, так, він, ну, ця тулза, вона дозволяє генерувати флови. Так? Флов це якийсь там потік даних. І ви будуєте цей флов. Тобто ви маєте, звичайно, що будь-який потік має мати початок, там, якусь обробку і кінець. NiFi такого різниці між початком і кінцем немає. Там все є процесори. Тобто будь-яка частинка, яка процесить дані, чи вона їх дістає, чи вона їх кудись закидає, чи вона їх обробляє, це все є процесор. Тому ви маєте, можете цей процесор собі трагнути на свій цей стільницю, цю, та, якийсь там панель. І у вас відразу з'являється такий діалог. В діалозі показуються всі процесори, які має NiFi. Тут є швидкий пошук, тому ви можете собі там попробувати. Наприклад, якщо ви хочете працювати з файлами, ви, напевно, введете там файл і побачите всі процесори, які працюють з файлами. Та, наприклад, там get file. Він читає просто файл. Та, get FTP читає файл з FTP, HDFS працює з Hadoop File System. Там put може, та, може там, зберігати кудись файли і так далі. Щоб зрозуміти, що взагалі означає там, що процесор звідки щось дістає, треба розуміти ще одну компоненту, яка називається flow file. Напевно, все-таки я з тої презентації вам покажу ще один слайдик. Який називається, якщо це з тої презентації. Так, є тут flow file. Flow file це є взагалі така одиниця дати, яка рухається поміж процесорами. Та? Тобто вона рухається по вашій системі. Тобто, якщо у вас є два процесори, нехай давайте ми скажемо, що ми взяли get file. Ми взяли файл з одної системи, з одної папки, і ми його збережемо в іншу папку. Та, і ми зробимо якийсь тут connection. Потім я розповім детальніше. Це означає, що ми дістали файл з одної папки,
Так, цей файл трансформувався у flow файл, тому що між процесорами може бігати тільки flow файл. Flow файл це така одиниця, яка має контент. Напевно, контентом цього flow файла буде контент самого файла, який ви считали, так? І атрибути. Є різні атрибути, тобто є дефолтні атрибути, є атрибути, які ви можете додати самі. Відповідно до наступного, коли буде якийсь наступний конектор до якогось іншого процесора, наприклад, то там буде, і той flow файл буде йти, і там відповідно буде збережені ті самі атрибути, ті самі контент, якщо сам процесор їх не змінив. Дефолтні атрибути це, наприклад, файл name. Будь-який flow файл має name. Там, по-моєму, дата створення, там ще якісь, тобто там це вже можна подивитися на сайті NiFi. Відповідно, можна також додати і свої атрибути, кастомні, якщо вам потрібно. Наприклад, ви можете собі додати тут Modified by, так, атрибут. Я собі додавлю атрибут, буду знати, що будь-хто буде, будь-який процесор, який буде використовувати цей flow файл, що він зможе читати Modified by, наприклад, для того, щоб зберегти в базі даних цю інформацію, якщо потрібно. Ці атрибути можуть змінюватися також і додатися з допомогою і процесорів. Окей. Тобто ми вже розглянули flow файл, ми розглянули процесори, ми розглянемо зараз connection. Connection це просто штуки, які йдуть від одного процесора до іншого. Будь-який процесор він описує вхідні і вихідні, тобто він описує вихідні relationship, так? Тобто, наприклад, файл getFile, він має тільки relationship success. Це означає, що він буде давати на вихід файл у випадку success. PutFile має failure і success, тобто він може давати на вихід якусь інформацію у випадку і failure, і success. Відповідно, наприклад, якщо getFile на вихід дає, в нього є relationship success, так, ми можемо підв'язатись на цей success, підв'язати туди relationship, цей connector, так, тобто це означає, що файл закінчиться, він закінчиться successfully, відповідно, він дасть цей flow файл результат на наш relationship, який кине його в put файл. Ми можемо, наприклад, у цей put файл тут буде failure і success. Відповідно, якщо ми failure, наприклад, ми можемо тоді зробити інший процесор, який сконектити його з failure. Це означає, що якщо станеться failure для якогось flow файла, то цей контент, наприклад, то ми цей failure, наприклад, знову закинемо в той самий put файл, щоб спробувати його ще раз зробити. Або, наприклад, кинути в його в якусь окрему папку, яка називається error. Це три основні компоненти, з якими ми будемо мати справи. Тут також ви подивіться зверху, там є ще процес групи, які можна об'єднувати, групувати процеси. Та є фунели, так звані, тобто якщо у вас є дуже багато конекторів, щоб у вас не було тут дуже багато стрілочок до одного процесора, ви можете типу, їх об'єднати в одну стрілочку, таким чином там ще працювати з пріоритетами і так далі. Це вже додаткові штуки, які по суті просто роблять якісь певні такі мінімальні зручності. Але основні компоненти це є процесор, конектор там, і flow файл. Окей, тепер давайте ми придумаємо собі якусь задачу. Наприклад, ми хочемо, щоб мати систему, яка кожного дня дістає з якогось сайту погоду за вчора по годинах, так, і зберігає там в якийсь storage, наприклад, в Elasticsearch, щоб ми потім могли аналізувати. Тобто в будь-який день ми могли зайти і подивитися там графік температури по днях, так, по годинах, в кожен день, як змінювалася температура. Що нам для цього треба зробити? Тобто, по-перше, напевно, нам треба десь дістати звідкись температуру за вчора. Я знайшов якийсь сайт, називається apixel.com. Тут є API-шка для діставання history data, ми можемо сказати query, та, яке місто, я ввів Львів, і date, за який подивитися, там 2016-11.01. Так, згенерувало таку query, я подивився на результат, круто. Тобто мені просто треба, щоб NiFi сам таке зробив, такий request. Ми можемо навіть записати степи, так? Тобто, якщо ми захочемо аналізувати дані, що нам треба? Перше, це є read data, так? Weather data напишемо. Далі, напевно, нам треба її. Ну, ці дані не прийдуть в форматі JSON. Справді все, тут дивіться, тут є location, forecast, forecast day і по годинах. Ми знаємо, що ми дістаємо дані тільки за одну годину, відповідно, нам цікаві реально тільки години. Так, тому що тут є time, це вся інформація, що нам треба. Тому ми, напевно, наступне, що маємо зробити, ми маємо extract hours data. Так, дістати дані тільки по годинах. Наступне, ми, напевно, маємо split data.
Тобто ми маємо створити, коли ми будемо процесити, у нас будуть всі години, а ми хочемо створити flow-файл для кожної з годин, щоб кожна з годин, так, дані для кожної з годин зберігалися окремо. Для них створився request окремо. То маємо сплітнути. І наступне це є save data to Elasticsearch. Elasticsearch, так. От 4 кроки. Справді, так співпало, може, чи не співпало, що якраз ці 4 кроки ми зараз створимо в NiFi, тому що є для них процесори. Перше, ми драгаємо сюди процесор, кажемо get HTTP. От, є такий процесор. Кожен процесор ми конфігуримо, і перше, що ми бачимо, та, ми процесор клікаємо правою клавішою, тут є кнопка Config. Config має 4 таби. Ми насправді найбільше зацікавлені в перші, другі, треті. Та коменти нам не дуже цікаві, хоча можемо писати. Тут є name, є penalty yield duration, вони пов'язані з тим, коли система не може пропроцесити певні дані. Ви собі почитайте про це детальніше, щоб не збивати вам голову. Auto-terminate relationship. Та, тобто, якщо у вас немає вихідного connection для success, тобто ви не передаєте дані, коли стався success, flow file, коли стався success наступний процесор, ви його маєте terminate зробити йому. Тобто сказати, щоб ви за нього не переживаєте. Інакше система буде вам казати, що валідувати, вам казати, що ви маєте або terminate relationship, або передати для того relationship дані далі. Ми його будемо передавати, тому ми тут не ставимо terminate. Scheduling. Ми хочемо ранити цю операцію, так, діставати дані з HTTP, тобто щоб цей процесор діставав, робив цей request, робив свою роботу раз на день. В одному среді. Так, один сред раз на день. Коли у нас була задача попередня, ми там діставали, так, про яку я розказував на проєкті, у нас було там средів 15-20, було декілька кластерів, були там schedule 0 секунд, тобто він працював так швидко, як тільки міг. Це все коригується. Так само scheduling strategy, timer driven, тобто ми кажемо раз на день, можна там мати крон якийсь, щоб крон expression. Це все handler. І properties. Це найважливіша штука для будь-якого процесора. Properties, вони специфічні для кожного з процесора. Тобто, хтось написав процесор, він сказав, що користувач може зовні задати. Те, що підкреслено жирненьким, ви точно маєте задати. Перше, це URL. Ви бачите, тут є в нас URL. Так? Ця URL ми просто маємо сюди вкласти. Але ми зробимо трошки... Я тут скопіюю. Ми зробимо трошки складніше. Ми скажемо, що ми не хочемо там захардкодити дані, так, а ми кажемо key, нехай буде той ключ нам згенерувало, місто Львів, а час, ми беремо сьогоднішню дату, віднімаємо один день, так, це є мілісекунди одного дня, і форматуємо в форматі year, month, day. Тобто якраз те, що хоче цей endpoint, year, month, day. Ось. Так, URL ми написали, якщо ми зараз захочемо діставати дані звітом, то в суті цей процесор зробить то саме, що ми би тут реквестнули дані. І FileName. FileName насправді нам все одно. Тобто цей процесор каже, якщо я дістану дані, який мені, я згенерую з тих даних flow file, як мені його назвати. Ми просто кажемо, викликаємо метод $UUID. Та. Що таке долар? NiFi має свій expression language. Тут так само я використав expression language. Тобто ви можете використовувати як звичайне значення, так і щось, щоб воно еволюейтилось до звичайного значення. Тобто це як там Spring expression language, там, я не знаю, бо я джавіст, я там тільки можу по тому сказати. Але, думаю, буде, є expression language, та, тобто якийсь долар і в фігурних дужках. Ви можете там задати якісь певні, викликати певні функції, змінні і так далі. От, і ми таке саме викликали тут, UUID це є звичайна змінна. Тут є ось сторінка NiFi, expression language, ви можете шукати UUID, функція ось, examples UUID. UUID це воно генерує просто якусь ID-шку будь-яку. Скільки нам все одно на file name, тому що ми не будемо фізично навіть зберігати файли на файловій системі, ми можемо file name засетити будь-який. От, і що ми ще маємо зробити? Ми маємо зробити... Це все, напевно, так? Apply. Є у нас get HTTP. Ми б могли навіть його зараз відтестувати, але по суті, що він зробить, він просто считає дані, нікуди їх не закине і на тому все скінчиться. Нам би класно було побачити ті дані. Тому ми зразу створимо наступний крок, який називається evaluate.json.
Назви тут дуже інтуїтивні, тобто якщо ви навіть не знаєте, як називається процесор, ви просто пишете собі, або тут є теги, по яких шукати, або ви можете просто шукати в пошуку, наприклад, це, що зв'язано з JSON-ом. От, і тут бачите, Avalet JSON Pass. Супер, він нам підходить. Avalet JSON Pass – це той крок, коли я, от, якщо ми подивимося на response, так, нам треба дістати все аж до цього місця. Тобто ми дивимося, нам треба дістати все по шляху forecast, hour, тут є якийсь ще forecast day, тут буде масив, ми знаємо, що нам прийде хіба один елемент, так що нам треба нульовий елемент і вертати hour для нього. Це ми і зробимо. Ми створимо конфіг. Якщо прочитати документацію по цьому JSON Pass евалуатору, ми просто кажемо, що ми хочемо зберегти destination flow file content, тобто ми хочемо по пасу дістати дані і записати його в контент цього самого flow файла, по суті перетерти контент, який був раніше. Ми маємо якусь змінну створимо собі, тобто всі ці експрешни мають мати назву, так? І ми задаємо експрешн. Це є JSON Pass по специфікації їхній. Там. Це є $.forecast, forecast day ми беремо перший, та і hour. Дістали годину. Окей, apply. Тепер ми просто проводимо connection між першим і другим. Ми кажемо, бачите, for relationship success. Можна тут ще сеттінги, тут можна пріоритизувати, так, казати, в якому порядку вони будуть йти, дані будуть йти до наступного процесора. First in, or, ну тут є різні, тобто перший прийшов, перший вийшов, та oldest flow file, first priority riser і так далі. Тут, коли flow file може експайритись, тобто якщо ви напишете, кажете 10, якщо він за 10 секунд не просетався, не пропроцесився, він просто експайрився. І так далі. Так, мене тут задовбують з телефонами, я не можу виключити його. Щось зависло. Ні, зробилося нормально. Окей, ми поки лишаємо все по дефолту. Тепер ми проводимо success. Бачите, зразу тут іконка від get.http я трошки збільшу. Get.http вона пропала, так? Тобто він валідний став, і JSON Pass він невалідний став. Чому? Тому що, напевно, треба затермінейтити. Поки що, так? Ми кажемо, що поки що ми не хочемо хендлити ні що сталося failure, ні matched, ні unmatched. Apply. От, тобто ми кажемо, ми просто дістаємо дані, передаємо їх в процесор. Тепер найцікавіше, ми можемо стартувати ті процесори. Ми можемо їх стартувати всі, тобто клікнути будь-якою area і нажати play. Та? А можемо вибрати якийсь специфічний і нажати кнопочку там Start. Нажимаємо. І там можна чекати, а можна вручну рефрешити. Refresh. І ви бачите, що є кожна черга, вона має, кожен коннектор він має queue. Тобто чергу. Чергу flow файлів, які чекають на наступний процесор. Оскільки наступний процесор зупинений, всі чекають тут. Ми можемо його переглянути, подивитися, що є всередині, так, в коннекторі, list queue. List queue, ми бачимо, що в queue є один елемент. Ми можемо його подивитися на його інформацію, так, тобто ми бачимо flow файл, він має атрибути. Ось є path, MIME type application JSON, file name, є якийсь там UUID. Так, UUID, тобто якийсь може бути. Тобто, якби ми викликали UUID з цього коннектора, він був би отакий. І get.http remote source, щось непонятне. І деталі. Деталі найцікавіше те, що ми можемо view content. І ми, коли view content зробимо, ми побачимо, що контент той самий, що нам вертався тут по IP-шці. Відкривається дужка, лапки і location. Давайте дивитися. Відкривається дужка, лапки і локейшн. Вроді воно. Добре. Отже, дані нам сюди чекають, і зараз вони би нас були, могли евелейтнутись. Конфіг. Ми дивимося, як вони евелейтяться, ми вже подивилися. Вони також можуть евелейтнутись, але вони знову пропадуть, якщо ми запустимо evaluate.json pass. Нам тоді треба створити наступний процесор. Наступний процесор, ми дивимося в списочок, і це є от split data. Нам треба його розділити. А ми створимо наступний процесор, який називається. Давайте подивимося Split. Що ми можемо сплітати? І є Split JSON. Add. Ми беремо коннектор, з'єднуємо. Кажемо, що буде кидати на цей процесор результат дії якої? Matched, так? Тобто змачилось. Тобто failure, unmatched ми не рухаємо. Тобто, якщо ми записали якийсь пас, якого не було, та, тоді нічого не робити. Якщо щось сталося під час евалюейтання, нічого не робити. А коли matched попереднього процесора, то результат кинути в цей процесор. Add. Також він зараз каже, що? Він каже, що JSON Pass Expression має бути засетаний. JSON Pass Expression, я собі теж його скопіюю. Це є отакий. Тобто ми кажемо взяти перший елемент і розділити його. Тому перший елемент це буде масив і розділити його по елементам.
Окей. І settings ми поки що теж термінейтаємо всі expression. Apply. Можемо запустити evaluate.json pass і подивитись на результат. Є, matched, один результат. Тобто evaluate.json pass у нас є, ми подивимося list queue. Пам'ятаєте, що ми там просто обрізали лишні елементи. Ось дивитесь, бачите, масив, таймпоінт і так далі. Тобто наступний крок, що має зробити, він має взяти оці два масивчика забрати, тобто оце взяти перший елемент звідси і розділити його ну, розділити наступний масив. То ми і зробили. От. І останній крок, який в нас залишився, це є зберегти це все в Elasticsearch. Так. Elasticsearch у нас піднятий, це просто engine, та, тобто десь тут є консоль якась, Elasticsearch 5, це вже нова версія вийшла. І от через те, що вийшла нова версія, тут є put Elastic, напевно, так? Є put Elastic HTTP, але вони ще поки що працюють з попередньою версією, бо п'ята от тільки-тільки вийшла, і вона концептуально дуже сильно ну, там, API-шкою трохи сильно відрізняється. Тому ми не будемо використовувати Elasticsearch процесор, ми використовуємо звичайний HTTP, post HTTP. Тому що нам треба постити дані, Elastic має звичайний там RESTful інтерфейс, тому ми будемо просто через HTTP це все робити. Ми що маємо зробити? Перше, так, провести коннектор, сказати, що це є спліт. Ми хочемо сплітнуті дані кидати на наш процесор. Не оригінальний файл, так, а сплітнуті. І на федер також нічого не робити. От, і post HTTP config, ми кажемо, що properties, і тут нам треба зберегти, мати якісь property. Перше, це є URL. URL ми кажемо, що ми хочемо мати кидати дані в мене на localhost піднято 9200, назва індексу, назва типу. Ну, хто не знає, що таке Elasticsearch, просто ми кидаємо його в певний сторіч, так, ніби в певну таблицю. Наступне ми кажемо, що ми маємо тут забрати ще всякі там зіпування, так, і content type. Тут є, нехай буде так. Поки що я думаю, що має підійти все, запрацювати. І термінейтаємо failure success. Тобто ми кажемо, що post HTTP це наш останній крок, він нікуди далі не буде давати дані. Тут ще що-то воно. Ага, тут є. Application JSON. MIME-type flow файла, він такий самий, як HTTP MIME-type, та? Тобто він співпадає з application JSON. Але я щось про то забув, коли готував презентацію, цю задачу, так? І я не впевнений, що воно запрацює. З першого разу я би краще просто не пробував, але я думаю, що воно запрацює, просто щоб не тратити час на перевірки. Добре, робимо Split JSON, запускаємо, refresh, і дивимося, що в нас вже даних в queue появилось 22, тому що Split JSON розділив дані. Ми можемо подивитися list queue. Ось, бачите, у нас є 22 рекорди, якщо виглянути по 22 годинах. Тут також вернулися 22 результати. Знаємо, що тут десь навіть це написано. Я не написано, напевно. Ну, я їх рахував, їх там 22. Відкриваємо, наприклад, за якусь там 5-ту годину. Так. View, підивимося, time, ось 8 ранку. А вони там, їх порядок не зберігається. 8 ранку, ну це всього один рекорд. От, тобто дані в нас є. В Q. Тепер головне, щоб наш пост HTTP запрацював. Для того ми. Так, якось би мені. Ага, є. У мене є тут така консоль на Elasticsearch. Я кидаю request. Delete weather. Ми перше, що зробимо, ми створимо індекс. Тобто ми кажемо put weather. Створили. Є. Тепер попробуємо йому дістати якісь дані. Weather slash search. Ранимо, дивимося, що тут немає зовсім рекордів. Та? Я вам це показую, щоб не подумали, що я читаю, і в мене тут вже всі дані були. Ось немає зовсім ніяких рекордів. Тепер ми стартуємо наш процесор, рефрешуємо і дивимося, як дані. Так, є. Щось тут впало, насправді це все норм. Стоп, не все нормально. А ну подивимося. Ні, є. Там може падати перший реквест, тому що він кидає head request, це специфіка того HTTP процесора, але він це нам пофіг. Коротше кажучи, є тут дані. Дивимося на кількість рекордів 22. Та? Тобто всі вони закинулись на Elasticsearch.
Все супер. Тепер би нам їх красиво якось візуалізувати. Ми зайдемо на Kibana, така штука, яка візуалізує дані. Попробуємо, я вже тут створив в'юшку, попробуємо рефрешнути. І ми дивимося, ось наш тайм, наша така лайн-чарт по годинам. Так? 0-0, перша година, друга, третя і температура. Ми можемо побачити, наприклад, що вчора в 17-18 була найвища температура, трошки більше 0 градусів. От. Якщо у нас би цей процесор ранився вже трошки довше, так? Тобто ми тепер що зробимо? Ми тепер маємо це все запущено, кожен з тих процесорів він запущено. GetHTTP в нас стоїть View Configuration, Scheduling, тут стоїть One Day. Тобто якщо б я залишив так, як є, через день він би знову запустився, і тут би в мене вже стало даних трошки більше. Для тесту, що ми можемо зробити, ми можемо просто взяти, засетити вручну там позавчорашній день. Ну, давайте, якщо вам цікаво, всі мовчать. Я цим скористаюсь. Цікаво, цікаво. Супер, це дуже добре. Тоді ми візьмемо GetHTTP. Перше, ми все стопнемо, тому що ви не можете щось едітати, коли. Ну, ви можете едітати якийсь окремий компонент, але ви перше маєте його стопнути. Конфіг. Ми тут сетаємо, давайте. Ми зробимо 2 дні. Щоб зробити 2 дні, ми оцей 8 візьмемо калькулятор. Візьмемо це число, помножимо на 2. Так, дорівнює 107, от таке, скажу, таке велике число. Якось би його скопіювати. Копія, є. Ми його вставляємо, окей, apply. Тепер попробуємо це все запустити зразу. Дивимося, тут число 22, так? Тобто цей процесор обробив 22. Ми запускаємо все відразу. Refresh, і бачимо, що тут вже 44. Йдемо в JSON, запускаємо, бачимо, що тут 44 рекорди. Йдемо в Time Visualization. Рефрешуємо. Бачимо, що у нас є 2 дня. Так? Тобто вчорашній день, ось 13 число і 14 число. Тут є вже у нас за 2 дня. Відповідно, у нас би оцей NiFi штучка попрацювала там місяць, рік, 2 роки, запускаючи всього лише раз на день, і ми б бачили цей чарт. Цю задачу дуже часто використовують, якщо хочуть брати якісь апдейти з бази даних. Наприклад, дуже часто у вас є там звичайна база даних, так, і деякі дані вам треба кидати в іншу базу даних, там, щоб там їх проіндексувати, якісь мають, ну, щоб були там використовувати якісь складні квері, та й вам там треба якісь денормалізовані дані чи ще якусь фігню. Або, наприклад, якщо у вас треба, є пошук по стрінгах, так, або якісь важкі агрегації, з якими база даних так не дуже легко справляються, ви це все також можете кидати. Ви, наприклад, кожен день скануєте базу даних, дивитесь на нові рекорди. Наприклад, так, у вас є колонка якась там date added, і ви всі дані, які date added там більше вчора, через оцей NiFi можете наконфігурити, щоб воно вам кидало їх в Elasticsearch, наприклад, так? І в Elasticsearch у вас завжди будуть кожен день, після кожного оновлення, у вас будуть найновіші дані, і ви вже там можете робити якісь складні операції, можете використовувати дуже круті різні функції для там Elasticsearch, наприклад, для агрегації, для от відображень, так? Для якихось таймренджів, там для гістограм і так далі. Це все робиться. От. Крім того, робити, вирішувати задачі такі, які ми вирішуємо. Коли вам треба дуже швидко пропроцесити мільйони рекордів, воно справляється з такими даними, так? Все залежить від конфігурації. Тобто вам не мало того, що ми сьогодні використали найпростіший сценарій, деколи треба тут, там, де View Configuration, треба тут деколи побавитись, поцикати. Зараз класну штуку покажу також. Я все стопну. GetHTTP. Кожен процесор, він має ще таку штуку, як майже всі процесори мають таку штуку, як run duration ще. Да, тобто тут є lower latency і higher throughput. Да, тобто lower latency, чим воно lower, тим крутіше, тому що користувач майже не відрізняє різниці під часу від того, коли дані прийшли, як вийшли. Да, тобто що, час процесання дуже-дуже короткий. Та, higher throughput, ви процесите більше дані. Тобто у вас є вибір. Або зробити так, щоб дані, вхідні дані процесились дуже швидко, так, але вони будуть, але сумарна кількість, наприклад, за хвилину їх буде процеситись менше. Або зробити, щоб ви не зразу бачили результат, але ви не зразу бачили результат, але ви його бачили, але він. Ну, тобто, наприклад, за перші 10 секунд у вас не буде результату, але через 10 у вас збережеться зразу там 50 штук, наприклад. Так? Тобто, або по одному їх робити, або там пакетами. Тобто, це є цей run duration.
За рахунок чого він тут працює? За рахунок того, що NiFi він оперує з тими flow-файлами, і flow-файли це насправді звичайні файли, так? І вони все одно зберігаються там на файловій системі. Відповідно, якщо ви хочете реально крутий продуктивність з NiFi, бажано їх ставити на, там, на системи з там, SSD-драйвами. Так, з якимось там налаштуваннями, щоб у вас була дуже там нормальна файлова система, йшов запис зчитування. І як за рахунок lower latency, це означає, що коли процесор дістає якісь дані, наприклад, він щось дістає з HTTP, він його відразу записує в flow файл, відразу записує на файлову систему, тобто наступний процесор може його діставати. Якщо higher throughput, це означає, що він може, наприклад, пакетами діставати ті дані. Наприклад, там 10 реквестів зробив, дістав 10 файлів, але аж тоді їх записує на файлову систему, і тоді наступний процесор може ті 10 обробляти. То це залежить від ситуації, як коли вам яку задачу треба вирішити, але за рахунок цього можна дуже класно там собі покоригувати роботу. Єдиний мінус в тому, що ви тут навіть можете, коли цикаєте, тут мало деколи появляється така штука, як. Це може бути error. Тобто, якщо у вас ще щось не записалось на файлову систему, і система просто вмре, та, NiFi, наприклад, вмре, то ті дані, напевно, загубляться. От. Але загалом NiFi має дуже крутий fault tolerance. Якщо у вас сталася якась помилка, будь-яка помилка, він нічого не губить, він це все може делегувати там на окремі процесори, і це все вам гарно показати. Окей, можливо, у вас є якісь питання, можливо, у вас є якісь задачі, які ви думаєте, що вам можна вирішити з допомогою NiFi. Кажіть, будемо говорити. Ні, нічого. Може, ви щось не зрозуміли, кажіть, я ще раз проведу, там, не знаю, ще 2,5 години. Штука проста, так що примітивніша, так що якщо ви щось не розумієте, нічого страшного, то робиться пару секунд, можна все роздуплитися, якщо треба. Може щось просто не вистачає якогось пояснення, може я щось погано розказав. Не? Нема? Та ні, Юр, ти все класно розказав, а розкажи ще, будь ласка, ви використовуєте... Та, я чую, чую, чую. Чую. Так, привіт. Привіт. А скажи, будь ласка, де ви сетапите цей Apache NiFi? Тобто я знаю, що є на Амазоні готові сервіси, де можна їх там сетапити. Чи ви це все сетапите десь на своїх машинах самі? Це ми сетапимо їх на своїх машинах тільки через те, що нас. Це, по суті, вона initially була використана для development environment. Тому що в продакшені в нас є оцей. Давай я відкрию архітектуру. В продакшені в нас буде оцей OmniGen, цей OmniGen буде нам відсилати дані, але поки девелопери на тій стороні OmniGen роблять оцю штуку, щоб вона нам могла сюди кидатися, так? Поки що її немає, але ми знаємо, що вона в майбутньому буде. От. Тому ми просто для свого development environment, де ми розробляємо цей Storm Elasticsearch, ми просто собі використали цей NiFi. Але я пробував його розгортати на декількох машинах, тому що в нас був також performance тест. Ми хотіли перевірити, чи можливо з допомогою NiFi взагалі відмовитись від OmniGen, тобто OmniGen просто імплементнути як. Там же ж є там логіка якась, напевно, джавішна, так? Ми хотіли самі написати процесори свої і їх інтегрувати в NiFi. І ми хотіли подивитися, наскільки NiFi з тим справиться. І ми робили там перформанс-тести. Ну, така цифра була, що OmniGen, хоча в новій версії це вже виправлено, стара версія, вона працювала впорядковано. Тобто вона кожен файл обробляла один після другого. І там, наприклад, процесення мільйона рекордів забирало приблизно тиждень. Там ми протестували це з допомогою NiFi, і нас забрало. Процесення 3 мільйонів за 2 хвилини. 3 мільйонів рекордів за 2 хвилини. Звичайно ж, там не така складна логіка була, але якщо б ми навіть її там трошки би піднапрягнули, все одно би нехай це був би максимум там день, але не тиждень. Тому. Але це були всього лише тести, тобто реально на продакшн системах ми цього не ставили, не пробували. Але з Амазоном крута ідея. Треба подивитися. Якщо ми раптом не захочемо пропонувати це клієнту. Буде круто щось таке запропонувати. Дякую. Дякую. Я, власне, питаюся, тому що у нас система на Амазоні живе. Угу. І
І ми, власне, інтегруємо кастомерівські дані з файликів в нашу базу даних. Ну, круто. Та. Це, я думаю, дивись, в будь-якому випадку ти маєш процесори на NiFi, ти маєш процесори на HTTP, на ще якусь біду, і ти можеш просто там слухати якийсь порт, там, чи слухати якусь локейшн на файловій системі, і все одно, де ти то розгорнув. Та. Я думаю, що мусить бути можливість то розгорнути на таких сервісах без проблем. Це звичайна джарка, там звичайно це. Не бачу якихось проблем з тим. Можеш це, якщо будуть, можеш попробувати, або будуть якісь питання, кажи, мені було цікаво десь то подивитися, як воно працює, чи воно з таким справиться. Бо штука сама по собі не є, ну, вона така проста, це звичайний там такий, така звичайна, ну, для юзера це виглядає просто такі пару компонентиків, але робить досить прикольні штуки, тому бачити, коли воно працює на таких реальних системах, було б дуже цікаво. Добре, ще питання? Що питання?